Ресурсна кімната для дітей з особливими освітніми потребами. Секцію для дозвілля учнів нещодавно відкрилася у Виноградівській загальноосвітній школі номер 8. Мета інклюзивного простору – створення всіх умов для навчання діток. В минулому 22-23 навчальному році я дізналася від працівників, від керівника відділу освіти, що є можливість взяти участь у конкурсі на участь у розіграші на ресурсну кімнату. І ми порадилися з дирекцією школи, подали всі свої документи і виграли цей конкурс. Це меморандум про взаємопорозуміння «Людина в біді» – Словацька Республіка. Така модель забезпечує право на освіту будь-якій дитині і дозволяє організовувати навчання відповідним потребам кожного учня у середовищі, яке найбільше підходить саме для нього. Коли прийшли оглянути, чи маємо можливість створити таку ресурсну кімнату, наразі вона не була готова. І тоді нам на допомогу прийшов комунальний заклад, центр з обслуговування відділу освіти Юрій Юрійович Свищов. З радістю погодився виділити кошти на облаштування цієї кімнати. Ми зробили стіни, три стіни і двері. У ресурсно-інклюзивній кімнаті з дітками займається кваліфікований спеціаліст. Адже для учнів з особливими освітніми потребами необхідний своєрідний підхід. Нам була дуже необхідна ця ресурсна кімната, так як у нас перебуває, навчається дуже багато діток з особливими освітніми потребами. Зазвичай в нас проходять заняття в ігровій формі. Діти дуже люблять відвідувати цю ресурсну кімнату. Як бачите, в нас є багато роздаткового матеріалу, дидактичних всяких ігор і тому подібне. Займаються з дітками також у нас логопеди. У нас є два логопеди, які беруть також роботу з цими дітками. Ресурсні класи мають велику кількість обладнання, тренажерів, спрямованих на розвиток дрібної моторики, уваги та логіки. Завдяки такому оснащенню можна не тільки виявити, який тип чутливості переважає у дитини, а й підібрати для неї належні інструменти, які стабілізують її психоемоційний стан та будуть позитивно впливати на розвиток пізнавальних процесів. Діти дуже люблять кінетичний пісок, особливо діти з аутичним спектром, вони його просто обожнюють. І звичайно, ми вже самі собі шукаємо якусь таку роздаткові такі матеріали собі шукаємо, щоб діти могли чи то там вирізати для дрібної моторики, чи щось там поклеїти. Ми вже дивимося по тому, як дітки, чому діти більше надають перевагу в роботі з логопедом або практичним психологом. Але зазвичай вони дуже люблять працювати руками. Вони в нас дуже люблять працювати руками. У зоні індивідуальної роботи дитина разом зі спеціалістом набуває освітні навички. Тут відбувається вивчення букв, цифр, геометричних фігур. І не менш важливою є зона психологічного розвантаження, де учні працюють над своїм емоційним станом.